Привіт, презентую вам Ло. Це товари для дітей та декор бренду Lidl. В цьому лоті будуть такі стрибунці у вигляді різних тваринок. Такі фарби. Також декоративні іграшки, фігурки Гаррі Поттер. Ось такий кошик. Дерев'яні статуетки. Фломастери. Всього буде 306 одиниць в лоті. Вартість такого лоту 6860 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 22 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!